Ви знаєте, якщо ми говоримо про перший тур виборів, його результати і його особливості, то я б назвав би, можливо, дві-три речі. Перша думка була приблизно такою, що Ющенко переможе, але він не втримає результати виборів. Тобто було тотальне переконання, що влада буде фальсифікувати. Які б результати не були, влада буде фальсифікувати. Бо для неї тактика перемоги кандидата від влади понад усе. І тому був в якійсь мірі песимізм, що довіра є досить велика, результат позитивний, але вони сфальсифікують. І цей загальний настрій, мені здається, у першому турі зірвав задуми влади, і влада не далася до глибоких фальсифікацій. І коли зроблені були підрахунки першого туру, то у першому турі я переміг. І це дало можливість переходити до другого раунду змагань кандидатів у президенти. Влада міркувала таким чином, що не варто в першому турі розкривати свої карти фальсифікації, тому що змагання, де буде прийматися рішення про переможця, це буде в другому турі. І тому перший тур закінчився моєю перемогою, але влада готувала всі фальсифікаційні механізми до вжитку під час другого туру. Отак би я прокоментував результати першого туру.